приліт був скрізь цього станка, прилетіло, тут не один був приліт, ви бачите, що тут немає огорожі, вона вся була з стовпи вибиті, воно вся погнута і розкидана кругом, шифер був, оце сюди саме приліт був на кришу. Фельдшер Алабабенко показує місце влучання біля своєї амбулаторії в Гусарівці. Під час окупації їй вдалося сховати від російських солдатів-мародерів всі медикаменти. З дому вона продовжувала потайки допомагати односельцям. Частіше всього зверталися, так як стрес, тиск підіймався, надавали допомогу медикаментами. Молода жінка, яка недавно народила, ще місяця не було дитинці, вони ж також сиділи по погрібах, і у самої молодої мами піднялася температура, антибіотики передали. Окупанти намагалися винести з сільської амбулаторії все, що можна. Перевернули в пошуках цінного кожну шафку. Було вибито вікно, перевернуті якісь медикаменти, ну таке шкафи повідкривані, вони якісь медикаменти, може, шукали. Ну там нічого такого було, цінне, ми вже все відсіль винесли, ну і кардіограф списали, комп'ютер. Після звільнення з села в листопаді 2022-го амбулаторія відновила роботу. Спочатку працювали із забитими фанерою вікнами. Зараз, показує медикиня, приміщення відремонтовані. Працюють денний стаціонар і кабінет щеплення. Це кабінет прийому на даний момент, кабінет прийому із сімейним лікарем, коли він приїздить у нас по четвергах. Гуманітарна допомога безкоштовно ми роздаємо населенню тут від температури, від для зниження тиску, від головного болю. А тут, в сусідній Новій Гусарівці, реконструкція амбулаторії ще триває. Саме взялися за фасад. Метр 800. Так, зараз потрібно нам замінити сходи, зробити козирьок, зробити фасад і внутрішні роботи. Внутрішні роботи будівлі для того, щоб були нормальні умови для прийому пацієнтів. У цій амбулаторії в самій Балаклії вже навели повний лад. Сюди медики виходили на роботу навіть під час окупації. Допомагали людям, чим могли. Приходили, жарилися, немає ліків від тиску, немає алергія людей була, не було ліків заспокійливих. Всім ділили. Що залишалося у нас? Ділили всім потрошечку. По 5 таблеток, по 10, правда, кричали люди, возмущалися, що робити. Всіх лічили. Кому що? Кому кардіограму робили, як світло було? А тоді вже і світло не стало. Під час окупації в Балаклійській громаді росіяни навмисне нищили медичне обладнання та крали транспорт. Ми втратили, на жаль, російські окупанти забрали в нас бус, який перевозив гемодіалізних хворих. От ми возимо на апарат штучної нирки поки що 4 пацієнта, і на нашому транспорті медичному це трохи незручно. За час окупації на Балаклійщині було пошкоджено та зруйновано 60% медзакладів. 12 амбулаторій і 11 ФАПів. Це було 23 до війни. Із цих 23, 5 зруйновано. Це Волохів Яр, це Шевелівка село, це Мілова, це Щурівка і Волобуївка. Вони геть знищені. Із 23 5 знищено і 14 пошкоджено. Із 12 амбулаторій у Балаклійській громаді 8 вже відновили свою роботу. Працює і половина фельдшерсько-акушерських пунктів. Там, де відновити приміщення неможливо, ставитимуть мобільні модульні амбулаторії. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».